Сьогодні з робочим візитом на Закарпаття прибула президентка Угорщини Каталін Новак. Зустріли делегацію перші особи краю, голова Закарпатської обласної ради Володимир Чубірко та перший заступник голови ОВА Мирослав Білецький. Представники двох держав поспілкувалися про результати спільних проєктів та обговорили нагальні питання, що виникли у зв'язку з повномасштабною війною. Напередодні міжнародного саміту, який відбувається в Києві, Кримська платформа нас відвідала з робочим візитом президент Угорщини Катерина Новак. Ми обговорили із нею питання, які вже були реалізовані. Це гуманітарний вантаж, це підтримка наших дітей, оздоровлення наших дітей в Угорщині, а це близько 1100 дітей за досить короткий період часу. Це допомога вимушено переселеним особам, це медична допомога, яка була надана нам за цей час, а це сотні мільйонів гривень, це допомога в спецтехніці. Угорщина – партнер України та надає всебічну допомогу у різних галузях, зокрема у підтримці ВПО, оздоровленні дітей за кордоном та наданні гуманітарних вантажів. Звичайно, ви всі бачите, що ми маємо гарну співпрацю з нашими партнерськими регіонами Угорщини, маємо підтримку угорської держави, їх мають наші внутрішньо переміщені особи, які є на території Угорщини. Але дуже важливо, що Київ з Будапештом знайшли спільну мову для Закарпаття. Це надзвичайно важливо на території, де проживають етнічні угорці, громадяни України. І це дуже важливо, щоб це відбулося, тому що ми маємо між собою порозуміння. Визначили вектор співпраці і на наступні спільні ініціативи. Зокрема, торкнулися і теми будівництва, реабілітаційного центру для наших захисників. Заручилися підтримкою Угорщини. Також обговорили майбутні перспективні наші проекти. Це розбудова пунктів пропуску, це реалізація можливого транзиту і ще багато іншого. В тому числі, що саме важливе для нас, це можлива розбудова реабілітаційного центру, який зараз ми плануємо розбудовувати в Закарпатті. І також тут президент зацікавилася цим проєктом, і я надіюся, що ми будемо співпрацювати в цьому напрямку. Під час робочого візиту Каталін Новак взяла участь у економічному богослужінні католицького храму в Берегові. Зустрілася з місцевими угорськими політичними, церковними та освітніми керівниками, а також поспілкувалася з сім'єю одного із загиблих на війні військовослужбовців – дітьми з багатодітних родин. Одного місяця ми зустріли президента України і президента Угорщини у нашому місті Берегові. Це важлива подія, це і відзнаки є на політичній карті України і Закарпаття, зокрема. І я впевнений, що візит Катерини Новак буде дуже результативним у Києві. Для нашої спільноти, для нашої громади важливо, що ми, як представники того населення, хто виконує свої обов'язки у тилу, змогли отримати ту відповідну підтримку, яка потрібна для того, щоб ми відстояли щоденно по проблематиці сьогодення. Каталін Новак виголосила промову під час богослужіння та опісля поспілкувалася з етнічними угорцями, що проживають на Закарпатті. На завершення свого візиту до Срібної землі взяла участь у покладанні квітів до пам'ятнику святому Іштвану.